Мене про це не просили, в принципі, але я думаю, що буде цікаво. Дивіться, отака діляночка. Село Снідавка, Косівський район, Івано-Франківська область. Пише: продам ділянку. Є табличка і номер 097-97-35-744. Я думаю, що багатьом зацікавить така рівнинна ділянка. Не знаю, скільки тут ніби площа яка, але це попри саму дорогу. Знаходиться між Терношорською Ладою і тим водоспадом. І сироварнею, яка є в Снідавці. Кому цікаво, дзвоніть. Доїзд сюди дорога, бачите, така доста нормальна. Тут не треба ні поза шлюховика, можна легковою машиною сюди спокійно їхати. Я думаю, що досить перспективна ділянка.